Жнива на Тернопільщині тривають. Наразі аграрії збирають урожай ранніх зернових. За сприятливої погоди, щоб зібрати ці культури, знадобиться трохи більше 3 тижнів. Поки що наша область серед лідерів по Україні за врожайністю. Цього року жнива в краї почалися на кілька днів швидше, ніж торік. Всі райони вже почали збір ранніх зернових культур. Інтенсивніше жнивують південні – Борщівський і Бучацький. Поки що фіксують непогані показники врожайності. Ми займаємо по врожайності поки що 2-е місце після Хмельницької області. Якщо взяти окремі цифри, ну, що можна сказати? Наприклад, той самий озимий ячмінь поки що тримається на рівні 44 центнерів з гектара. Непогані показники по гороху 31 центнер з гектара. Так само непогані по ріпаку 22-23 центнера з гектара. Дещо нижчі показники врожайності пшениці – 47 центнерів з гектара. Однак у департаменті агропромислового розвитку обласної державної адміністрації прогнозують покращення цих показників, коли активно жнивуватимуть уже всі райони. Цей сезон, взагалі не те, що рік, був досить складним для аграріїв. Не всіх вистачило достатньо коштів для того, щоб вчасно підживити, вчасно внести всі засоби захисту рослин. Тому показники дуже важко тримати на рівні минулого року. Але в загальному справились з цією ситуацією непогано і, відповідно, ми маємо право очікувати на досить позитивний результат. Також в області немає проблем із технікою для збору урожаю. Наші комбайни мають навантаження до 110 гектарів на один умовний комбайн. Якщо ми порівняємо, наприклад, з південними областями, там таке навантаження 230 гектарів на комбайн. Зрозуміло, що тут є нюанси, є не дуже сприятлива місцевість для жнив у нас. У нас немає такої рівнини, як, скажімо, в Херсонській чи Миколаївській області. Але цей показник дозволяє досить швидко і ефективно зібрати врожай.